На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у новинах ви побачите. На Прикарпатті затримали посадовця на хабарі. Чоловік хотів 5 тисяч доларів. Правоохоронці викрили стоматолога, який збував амфетамін. З Коломийської виправної колонії на волю вийшло 160 засуджених. Випускники образотворчого відділення Коломийського педагогічного коледжу здивували оригінальними дипломними роботами. Прикарпатські убозівці затримали посадовця на хабарі. Чоловік хотів 5 тисяч доларів за відповідне сприяння. До рук правоохоронців потрапив у власному кабінеті. За сприяння у виграші державного тендеру на закупівлю виробів з металу один із керівників управління магістральних газопроводів «Прикарпаттрансгаз» вимагав та отримав від приватного підприємця неправомірну вигоду у розмірі 5 тисяч доларів США. 53-річного чоловіка затримали в його службовому кабінеті саме під час отримання ним хабара. За матеріалами УБОЗу прокуратура області розпочала кримінальне провадження. За ознаками правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України. Санкція вказаної статті передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади на термін до 3 років та з конфіскацією майна. Він житель Франківської області, вимагав незаконну неправильну вимогу також у жителя підприємця, у жителя Франківської області. В ході проведення відповідних заходів даний посадовець був затриманий на гарячому своєму службовому кабінеті. Речові докази вилучені. В даний час відносно нього обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, а також оголошеного підозру по вищевказаній статті. У даний час ним проводяться відповідні слідчі дії і досліджуються інші факти отримання ним неправомірної вигоди та зловживання службовим становищем. Оперативний супровід кримінального провадження здійснюють працівники відділу боротьби з корупцією УБОЗ УМВС. На Прикарпатті правоохоронці викрили стоматолога, який збував амфетамін. Незаконною діяльністю 28-річний Івано-Франківець займався не сам. Дантист очолив злочинну групу у складі 3 людей, які розповсюджували наркотики. На початку травня працівники управління карного розшуку УМВС в області отримали оперативну інформацію про те, що на території Івано-Франківська діє злочинна група, яка займається збутом небезпечного психотропного засобу амфетамін. Провівши оперативно-розшукові заходи, оперативники встановили учасників всієї групи. Ним виявилися 24-річний та 27-річний мешканці Калуша, а також 28-річний Івано-Франківець, який фактично був організатором злочинної діяльності. Закуповував цю речовину, вони її фасували в різні пакетики різної місткості і продавали. В більшості продавали це біля кафе, нічних клубів, ну і пізніше вже навіть продавали у себе на квартирі. Для здійснення незаконного промислу зловмисники винаймали житло в обласному центрі. Наркотики зберігали просто в холодильнику. Збут амфетаміну здійснювали як безпосередньо з приміщення орендованої квартири, так і на вулицях Івано-Франківська. Окрім місцевих мешканців, фігуранти також збували психотропний засіб особам, які проживають у Калуському, Тисменицькому та Коломийському районах. 19 червня працівники управління карного розшуку провели операцію із затримання членів цієї злочинної групи. Під час проведення обшуку за місцем проживання вилучено амфетамін, марихуану та грошові кошти з продажу наркотиків. Наразі відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 307. Їм загрожує позбавлення волі на срок від 5 до 8 років. Коломийська міська рада звертається до небайдужих з проханням допомогти переселенцям зі сходу України – житлом, речами чи коштами. Звертайтеся в міську раду за телефоном 24902. Свобода. 8 квітня 2014 року Верховна Рада прийняла закон про амністію. Під його дію у Коломийській виправній колонії потрапило 211 засуджених. З них 135 уже на волі. Тепер звільнили ще 25. З тими, хто щойно вийшов на волю, поспілкувалися наші журналісти. Він був солістом церковного хору і брав участь у самодіяльності. В Коломийській виправній колонії він пробув 1 рік і 11 місяців. Ярослав Филипів 30-ліття працював в обласному управлінні сільгосптехніки, депутат місцевої та районної рад і тричі обраний сільський голова села Семенівки Пустомитівського району Львівської області. Саме з цієї посади він потрапив до колонії. Стаття 190, частина 1, шахрайство.
Але та стаття все легка стаття, і вони сказали, якщо буде перша амністія, то ще минулого року мало би вийти на свободу. А так, якщо амністії не було, то мене в цьому році я попав на свободу. 8 квітня 2014 року Верховна Рада прийняла закон про амністію. Під дію закону у Коломийській виправній колонії потрапили 211 засуджених, з них 135 уже на волі. А тепер за ґрат звільнено ще 25-ро. Підсумовує Василь Мочернюк, заступник начальника Коломийської виправної колонії і соціально-виховної та психологічної роботи. Усіх засуджених, що потрапили під амністію, розглянули на засіданні адміністративної комісії, а матеріали направили до суду. Сьогодні маємо чергове звільнення 25 засуджених, які безпосередньо підпали під дію даного закону, зокрема під статтю 2 цього закону, тобто це засуджені, які відбули 1/4 призначеного строку покарання та засуджені за ненасильницькі злочини. Відколи вступив у дію закон, у Коломийській виправній колонії перебувало 750 засуджених. На сьогодні їх 545. Вийшли і ті, що потрапили під амністію, і ті, у яких закінчився термін. За словами Василя Мочернюка, у подальшому знову опрацьовуватимуть матеріали, які потрапили під дію відповідного закону, згідно із 6 статтею – скорочення умовного терміну, призначеного судом. Звичайно, всі засуджені, які підпали під статтю 6, звільнені з колонії не будуть. Це буде залежати від того, яка їхня поведінка. Якщо засуджений позитивно спрямований, значить засуджений буде розглянутий на засіданні адміністративної комісії умовно-достроково. Якщо ні, то в подальшому буде відбувати покарання до кінця призначеного терміну. З колонії із багажем Василь Филипів забрав нажити тут багатство – книги, адже їх треба повернути власнику. Каже, не залишив, бо порвуть. Настоятелька храму Зланч, вона приїхала до мене, привезла мені літературу. А вони тут всі рвуть, вона каже, щоб не порвали, привезеш назад. Я то назад згоду і мушу тягнути. Поки Василя не було вдома, у нього народився онук і померла сестра. Рідним про те, що його випускають на волю, він не повідомив. Каже, хоче зробити сюрприз. Там тільки одна площадка і сюди замки. А тут, куди дивиться, то двоє кажуть, і радісно. На вулиці літо, приємна пора. Перед тим, як вийти на волю, засуджені мають пройти відповідні процедури. Їм повертають документи, а тим, що їдуть додому, видають гроші на дорогу. Востаннє в Івано-Франківській області амністію оголошували у 2011-му. Тоді вийшло на волю 147 засуджених. А під дію цьогорічного закону підпадає 402, що на 225 осіб більше. Віталія Васильчук, Андрій Гарищук. Події НТК. Правові аспекти щодо застосування окремих норм нового кримінально-процесуального кодексу України. Про це будемо говорити у прямому ефірі НТК. Гості студії – заступник Коломийського міжрайонного прокурора Володимир Дубинський та адвокат Олексій Гуцуляк. Четвер, 26 червня, 19:45. З настанням літньої пори на ринках з'являються дари лісу. Однак серед них можна знайти і небезпечні. Зокрема, до великої кількості отруєнь приводить споживання грибів. Про небезпеку цього продукту далі розкаже завідувач санітарно-епідеміологічної служби управління Держепідслужби Іван Ковальчук. Серед лісових багатств одне з найбільших таких місць належить це грибам, їстівним грибам. Гриби багаті мінеральними солями, особливо кальцію і фосфору, містять в собі вітаміни групи А, групи Б, вітамін А, вітамін ПП, С, Д та інші вітаміни. По вмісту вітамінів групи Б гриби перевищують навіть зернові культури. По вмісту вітаміни ПП більше є у грибах, ніж у печінці. Крім цього, у грибах наявні екстрактивні речовини, які підвищують апетит, підвищують соковиділення і покращують травлення. Проте поряд із цим гриби містять таку речовину, як хітин, що вона важче засвоюється організмом. Тому що людям, які мають проблеми із захворюванням шлунково-кишкового тракту, слід обмежувати кількість прийому грибів. Проте поряд із цими властивостями гриби несуть і небезпеку. Особливо небезпеку несуть отруйні гриби. Починаючи з літа і до пізньої осені,
Міністерством охорони здоров'я постійно поступають повідомлення і проводиться статистика отруєнь грибами. У минулому році на Коломийщині було 2 випадки отруєнь грибами. Захворіло 5 чоловік, і з них один випадок летальний. Найчастіше отруєння наступають, вони мають, по-перше, як кажуть, сімейний характер, групові. Це, тобто, постраждалі кажуть, що вони їли нормальні, їстівні гриби. Найбільш небезпечним отруєним грибом являється бліда поганка. Вона містить токсичні речовини гепатонефрологічної дії. Тобто при споживанні блідої поганки поражується перш за все печінка, нирки і центральна нервова система. Існує неправдива думка, що визначити, чи це є отруєні, чи не отруєні гриби, коли починаємо варити їх, чи що, кидати або цибулю, або чесник, або срібний предмет, чи ложку срібну, чи що, що, мол, темніють. Це є неправильна думка. Що ще такого? Не купувати гриби в місцях стихійної торгівлі. Здоров'я, краще себе уберечи, чим потім лікуватися. Коломийські медики відвідали Польщу. Там спілкувалися з професійних питань, а ще познайомилися з етнічними українцями, які зберігають традиції наших предків на території іншої держави. Так у місті Ольштині діє недільна школа для маленьких українців. Там особливо потребують української літератури для учнів початкових класів. Тому велике прохання до коломиян допомогти у придбанні книг для цього закладу. А займається благодійною справою головний лікар Коломийського фтизіопульмонологічного диспансеру Віктор Титик. Його телефон 228-09. Або ж заходьте у тубдиспансер. Оригінальні дипломні роботи випускники образотворчого відділення Коломийського педагогічного коледжу Івано-Франківської обласної ради знову дивують. Їхні творіння – це повноцінні мистецькі одиниці. Чим цьогоріч юні художники потішили Державну екзаменаційну комісію, розкаже Мар'яна Мацьків. 29 випускників і, відповідно, 29 оригінальних дипломних робіт. Особливою популярністю у дівчат користується авторський вишиваний одяг. З-поміж класичних суконь вирізняється творіння Наталії Пилип'юк. Над дипломною студентка працювала впродовж року. Вибрала саме цю роботу, тому що мені подобається шити. Я колекціоную свій власний одяг, багато суконь вже пошила. Тому саме вирішила таку роботу виконати на дипломну. А Марія Лукаш представила на державний екзамен диптих «Чарівні птахи» незвичайного веселкового забарвлення. Зроблена робота у техніці «Холодний батик». Веселка вважається символом посередництва між небом і землею. І так само птахи мають схожий символ, оскільки вони також є символом єдності землі і неба. Оскільки я дуже люблю спостерігати за природою, спостерігаю за птахами, за квітами і вирішила стилізувати природні форми і передати їх в техніці батику. Для образотворчого відділення це 15-й ювілейний захист дипломних робіт, підкреслює завідувач відділення Михайло Білоус. За ці роки вони заробили собі добру славу. Я дуже радий, як відділ, що наше відділення процвітає і надалі буде відшукувати талановитих дітей, які стануть у майбутньому творчими особистостями. Для нас, викладачів, це приємно, що наше зерно, яке ми засіваємо, воно проростає і дає той мистецький, творчий шлях для майбутніх спеціалістів. Вишивка, гобелени, живопис, різьба по дереву, скульптура, бісероплетіння – всі роботи студентів декоративно-прикладного характеру. Їх гідно оцінила Державна екзаменаційна комісія під керівництвом професора Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, кандидата мистецтвознавства Богдана Бойчука. Ми бачимо ріст цих робіт, ріст студентів і ріст, напевне, викладацького складу. Бо сьогодні те, що ми побачили по захистах їхніх дипломних робіт, уражає творчим підходом, уражає думкою, філософією. Ми бачимо різноманітність тем.
Майже всі цьогорічні випускники педколеджу продовжать вивчати образотворче мистецтво в Інституті мистецтв Прикарпатського національного університету. Туди вони вступають лише за співбесідою і відразу на третій курс. У четвер, 26 червня, в Музеї історії міста Коломиї відбудеться культурно-мистецький захід «Ми родом з дитинства». Перед глядачами постане портретна галерея відомих особистостей Коломиї. У програмі перегляд нового фільму про дитинство тележурналіста Василя Нагірного. Початок о 14-й годині. А от на Косівщині знайшли природне джерело з лікувальною водою. Після досліджень з'ясували, що ця вода за складом схожа до відомої боржомі. Вже зараз налагоджене виробництво цього природного напою. Воду у пляшки розливають у її первозданному вигляді. Назвали Аршиця. Незабаром вона з'явиться у торговельних точках Коломиї та Прикарпаття. Чим цінна Аршиця та що вона лікує, розкаже моя колега Галина Досин у програмі «Про все, крім політики». Гості студії Василь Стефанко, директор товариства «Агротек», яке займається виробництвом аршиці, та Василь Регуш, лікар-гастроентеролог. Середа, 25 червня, 19:45, телеканал НТК. І на цьому у нас все. Більше інформації знайдете на сайті ntktv.ua. Слідкуйте за подіями разом з нами на телеканалі НТК. Хай щастить! Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного. У цей день, 24 червня 1875 року, відбулося перепоховання останків домініканських священників, знайдених під час риття котловану фундаментів для побудови нової Коломийської ратуші. Також у цей день, 24 червня 1914 року, у місті Долині на Станіславівщині народився Мирослав Іван Любачівський, глава Української греко-католицької церкви. Також 24 червня 1941 року з перону станції Коломия останній потяг з рештками більшовицької влади, після чого приміщення вокзалу підірвали. Коломия зосталася без зв'язку з іншими містами. Після війни Коломийський вокзал було доведено до первісного архітектурного вигляду угорськими військовими полоненими. Також 24 червня 1993 року у селі Циняві на Коломийщині заново відкрито Римо-католицький костел, яким користується місцева громада.